Що нового зараз на ЕЦІ? Яку нову програму ЕЦІ буде тестувати у вересні місяці? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І ось про нову програму ЕЦІ Інсайдер. Давайте переглянемо швиденько з вами переклад і саме головне про цю програму. Я про неї дізналась, отримавши листа на свій e-mail, назва листа Камінсун ЕЦІ Інсайдер. І ЕЦІ Інсайдер – це нова програма для того, щоб збільшити повторні продажі на ЕЦІ. Вона це програма членства для покупців. Поки що це буде обмежена програма, обмежена версія покупці ІША. Суть цієї програми – інсайдери ЕЦІ отримують доступ до таких переваг, як безкоштовна внутрішня доставка по США, спеціальний бонус на день народження, обмежена серія великої сумки, яку ми розробили ЕЦІ в партнерстві з продавцем ЕЦІ. Ми також працюватимемо з вибраними продавцями ЕЦІ, щоб запропонувати учасникам перший доступ до товарів і спеціальних знижок. Друзі, якщо вам пощастило і до вас звернути Лисеці, поділіться, будь ласка, в коментарях. І найкраща частина, це написано в листі, вам не потрібно вживати жодних дій, щоб взяти участь. Витрати на ці переваги покриваються ЕЦІ через членський внесок покупця. Ось яка цікавинка. Тобто ЕЦІ буде це тестувати у вересні місяці. А, друзі, потрібна допомога по просуванню Etsy-магазина, як працює Etsy-маркетплейс на основі ключових запитів, як добирати самому ключові запити, тобто теги на Etsy. Зверніть увагу та завантажте мою книгу «Etsy SEO 2024», оновлена в березні 2024 року. Там є приклади, там є поради, там є опис самого процесу, як працюють пошуковики на Etsy. Якщо у вас є запитання до цього відео, напишіть, будь ласка, під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого та гарного дня!